Для ютуб-каналу «Всевидяче око» для вас пісня «Я Ростислав Кушина» полонила ваші облиски. Дякую вам! Запрошуємо всіх на концерт. Дякую вам! Ну, давайте. Ого! А тепер пісня, з якою ми йдемо до перемоги. Маестро, поїхали! Ви готові співати? Ну давайте! Ходіть! Ви не співаєте, ні? Ну давайте! Ой, у лузі червона калина Поклон, ваші оплески, поклон. Молодець. Ваші оплески, поклон. Браво, браво! Ми насправді чекаємо зустрічі з вами в Палац культури Шевченка. Сьогодні буде незабутній вечір. Сьогодні буде багато також естрадних пісень, під якими потанцюємо. Сьогодні буде моя прем'єра, нова пісня. Я чекаю зустрічі з вами, всі, хто хоче сфотографуватись. Ми чекаємо вас тут. Хто хоче поцілувати Юру, акордеоніста, підходьте. Я і так вас всіх поцілую. Дякуємо! І до зустрічі на концерті. Дякую всім вам!